Подивіться, молодий як місяць, молода як зірка. Нася поцілує, хай не буде гірко. Ось вам щось подобало чи ні? Нехай другий покаже, як треба. Зараз я покажу, не переживай. Він покаже, він покаже. А 5 років тобі взагалі не робить. З першого разу зараз покаже, як має бути все. А то й перший друг. Вона ще видно. Ось, якщо вони не будуть цілуватися, правда, ми їх доженемо? Ні, не доженемо, то не цілуюсь, правда? Все, а ну ще раз повторити, файну губочку. Губи, хто притулюєш до неї. А може, вас, а може в нашій губаною навчилися мелькати? Як ні? А що? Ти вмієш у вас? Як вас? До кого, батько? Ну, ще раз повторити чи ні? А ну, але я би чому не співали, бо гості не співають ніфіга. Вас так багато є, але щось таке, хоча як без напоминки буде, не може. Що тут таке? То веселі, ну, я не кричу, ти всі. Себе капелю. Подивіться, я гарно розцілую. Але співаємо всі. Мене буде але не про це дружбі буде до нічого, ви розумієте? Далі я анекдот про дружбу, але такого потужного, знаєте, що наробив багато віків. Коротше, приходить дружба до... Добре, що дама? Добре. До царя, до псьонца, така, отче, посповідайте мене, яка я вам таких віків наробив. Що це стало? Він каже, був дружба вчора, каже, була дружка файна, я здурів, каже. Він каже, то нормально, то не гріх, ти молодий, ти не жонатий. Ну ти добре, каже, все, він каже, та ще один рік. Каже, що це стало? Я ж і другу дружку зустрів. Ти каже, ти взагалі чоткий потлав, ти нормальний чоловік.
Каже, що, і тримає того дружку за голову, та й каже, все, сину мій, каже, ще один очі. Що є? Я ще молоду зберу. А той сюбердає, та й каже, господи, боже, таке було файне місце, як мене не закликали.